У Івано-Франківську буде платний в'їзд до центру міста. 28 березня виконком міської ради затвердив тимчасову схему меж зони платного в'їзду та паркування автотранспорту в історико-архітектурній частині обласного центру. Плата за в'їзд та паркування у центральній частині обласного центру для легкових автомобілів становитиме 50 гривень, для туристичних автобусів – 80. Паркувальники братимуть гроші за в'їзд без вихідних – з 8 години ранку до 19 вечора. За рішенням виконкому безоплатно у центр дозволено в'їжджати спеціальному автотранспорту зі службовими державними номерними знаками під час виконання прямих службових обов'язків, інвалідам з ураженням опорно-рухового апарату, інвалідам війни, ветеранам визвольних змагань також не платитимуть і мешканці будинків, розташованих у межах зони платного в'їзду.